Біп, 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 біп. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Поглядіть, яка у мене машинка. Новенька, пригожа, правда? Космічне привітання усім. Привітання, Ліночко. Добре, що ти прилетіла, а то мені гуляти нема з ким. А де Яна, де Топочка? У кожного з їх неоткладні справи на сьогоднішній вечір з'явилися. Такі неоткладні, що їх ніяк не відмінить? Ну, буває. А в яку гульню ти пропонуєш погуляти? Ну, давай у дорогу, бо у мене во, яка машинка. О, вельми пригожая. Мені її Данік подарував. Але у мене нема машинки, тому у нас гульня така і не отримається. А фантазія нам на що? Фантазія? Ну так, ми уявимо себе керовцями пригожих машинок. А гэта можна. Быццам я сяджу за рулём чырвонага лімузіна. А я нібы керую белым джыпам. І мы едзем насустрач адзін аднаму. Бі-бі-бі-бі, па на нашай дарозі ёсць белая паласа. Няма ніякай паласы. Стоп. Што? Аварія може здаритися. Треба полосу намалювати. Бо дорога без полоси – це дорога з однобоковим рухом. І це значить, що машинки повинні по такій дорозі їхати у одному накірунку? Правильно. А біла полоса дозволить їм рухатися насустрач одна одної з різних боків дороги. Ну добре, давай уявимо, що на нашій дорозі є така біла полоса. І тепер наша дорога стала дорогою з двобоковим рухом. Поїхали! Біп-біп-біп-біп-біп-біп! Біп-біп! Ох, пригожость! Тільки не заїжджай на білу полосу! А що тоді здариться? Стоп! Ви керовці машини! Так, я керовці машини. Ви порушили правила дорожнього руху. Ледь аварія не здарилася. Покажіть ваші водительські права. Які ще права? У нас кожен, хто хоче на машині їздити, повинен спочатку правила дорожнього руху вивчити, потім екзамену дає здати, і після цього йому спеціальні документи видають, які називаються водительські права. О, як у вас на землі все складано. А хіба на твоїй планеті, Ліна, не так? Ні, не так. У нас, відомо, існують правила, але ведає їх тільки дорожний комп'ютер. І він усіми машинами керує. Гэтак же не цікаво, коли за тебе думає і приймає рішення некий дорожний комп'ютер. Думаєш? Упевнені. Ось гляді, у нас керовця машини сам приймає рішення і мгненно реагує на різні ситуації на дорозі, а машина слухається і допомагає йому. А хто ще допомагає машинам рухатися по дорозі? Головний помічник – світлофор. Правильно. Ви мені про його вже розказували. Вельми добра і корисна річ. Він не тільки машинам, він і пішоходам допомагає. І гэта я ведаю. Переходить дорогу можна тільки на зелений сигнал світлофора. А на червоний? Ні у яким разі. Малайчина, запомнила. Ось гэта і ёсць основне правило, якое необходимо усім ведаць. Я розказувала про ваші земні світлофори своєму наставнику Марсу Нептуновичу. І ён попросив мене падрыхтаваць падрабязний доклад на гэту тему. Тему світлофору? Так, і ведаеш, Буслічык, я пасядзела у бібліятэцы і пачытала столькі цікавай інфармацыі пра вашы зямныя светлафоры. Нам з гледачамі раскажаш? Я дома раскажу, слухайце. Аказваецца, першы зямны светлафор кіраваўся ўручную і меў ён дзве семафорныя стрэлкі. Калі стрэлкі былі падняты гарызантальна ўверх, як думаеце, што гэта азначало? Стоп! Правильно. А коли яны опускалися на 45 градусов? Може, треба рухаться з осторожностью? Менавіта так і було. А я чув, що у першого електричного світлофора було тільки два сигнали. Гэта так? Так, червоного і зеленого кольору. А потім і жовті до гэтых двоїх додали. А як лічиш, Еліна, чому менавіта такі кольори у наших світлофорів? Ну, червоний колір самий яркий, його бачно лепш за остатнє. А зелений? Зелений – колір життя.
Трава, дрэвы зялёнага колеру. А жоўты? А жоўты колер сонейка. Яно і супакойвае, і папярэджвае. Трэба быць асцярожным, каб не апячыся. Усё ж такі здорава, што прыдумалі на зямлі светлафоры. Так, вельмі неабходная рэч. І глядзі, буслічак, на нашай дарозе светлафор зялёны сігнал паказвае. Дзе? Бачу, едзем у мультісалон, новы мультик глядзець. Толькі я хутенька развярнуся на нашай дарозе, каб рухацца ў адным накірунку. Бі-біп! Паехалі! Ой, як добра мы правялі час. Ага, і ў машынкі пагулялі, і правілы дарожнага руху паўтарылі, і пра светлафоры пагутарылі. Будзем да адпачынку рыхтавацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, не забывайцеся перад сном зубкі пачысціць. Тварыкі і ручкі памыць, а яшчэ бацькоў пацалаваць і ўсім добрай ночы пажадаць. Добрай ночы, сябры! І зорных усім сноў! Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки синий тень, сонный тень, отползає в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долги. Закрывай, баю-бай, баю-бай, пачаня ты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе. Машины в гаражи, ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.